Франція передала Україні запчастини для 14 літаків Saab JAS-39 Gripen, хоча самих літаків Україна ще не має. Про цю поставку стало відомо із заяви міністра оборони Швеції Пола Йонсона на прес-конференції 22 листопада 2024 року, пише видання «Дженес». Але сама поставка запчастин сталася раніше, у вересні. При цьому досі залишається питанням, коли ж відбудеться передача самих «Гріпенів». Також незрозуміло, чи справді йдеться про поставку 14 літаків, чи просто про запас запчастин, яких теоретично вистачить на таку кількість винищувачів. Відтак, заява про передачу модулів до літаків Saab Gripen прозвучала під час спільної прес-конференції міністра оборони Швеції Пола Йонсона з українським міністром Рустемом Умеровим у Стокгольмі 22 листопада. Цитую, в останньому пакеті були запчастини до 14 платформ, сказав Йонсон про шведський пакет допомоги вартістю 4,6 мільярда шведських крон, а це приблизно 400 мільйонів доларів США, оголошений 9 вересня. Половину вартості цього пакету становили саме запчастини до літаків. Однак, як було сказано, коли було оголошено про початковий пакет запчастин, Йонсон знову підкреслив, що поточним пріоритетом міжнародної групи, яка включає Бельгію, Данію, Нідерланди, Сполучене Королевство та Сполучені Штати, є постійна доставка та підтримка винищувачів Lockheed Martin F-16 для українських ВПС. Однак, на думку міністра Йонсона, Gripen був би цінним доповненням до оснащення повітряних сил України, оскільки з огляду на функціонал літака, акцент якого був на точковій протиповітряній обороні, крилата машина розроблена таким чином, щоб її було легко підтримувати та дешево експлуатувати. Пол Йонсон додав, що завершення процесу передачі залежить зараз не стільки від шведської сторони, але від експортних ліцензій та інших партнерів у коаліції винищувачів. Верховна Рада тишком-нишком прибрала із законодавства норму про конфіскацію майна особи, звинуваченої у корупції, яка пішла на угоду зі слідством. Про це повідомила голова Комітету з питань антикорупційної політики Анастасія Радіна зі «Слуги народу». Зробили це за допомогою ухвалення закону про позбавлення державних нагород колаборантів. Тобто, за словами депутатки, з 21 листопада антикорупційні органи не можуть конфісковувати майно в обвинуваченого в корупції, який уклав угоду зі слідством. Перевірити законопроект номер 11410 щодо того, чи не конфліктує він з уже підписаним президентом законом про угоду зі слідством, мав Комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності. Ви все зрозуміли правильно. З 21 листопада антикорупційні органи не мають права конфісковувати майно у обвинуваченого у корупції, який висловив згоду співпрацювати зі слідством в обмін на угоду, бо норми, що це передбачало, вже не існує. «Дзеркало тижня» пише, норма, яку прибрали, була частиною домовленості з ЄС щодо надання Україні коштів. Радіна пише, що зареєструє законопроект, який поверне у статтю 77 Кримінального кодексу України попередню редакцію із конфіскацією майна. Польські фермери планують відновити протести в грудні і готові заблокувати весь кордон з Україною, якщо не будуть виконані їхні вимоги. Про це сказав лідер організації «Ошукане село» Роман Кондров, якого цитують польські медіа, пише Громадське. Раніше фермери припинили акцію протесту біля пункту пропуску з Україною Медика Шегіні після того, як до них приїжджав міністр сільського господарства Чеслав Секерський. Під час переговорів він заявив, що підготує відповідь на їхні вимоги до 10 грудня. Фермери, серед іншого, очікують протидії угоді про вільну торгівлю між ЄС і країнами Південної Америки. А вони побоюються, що відсутність реакції призведе до неконтрольованого надходження сільськогосподарської продукції до Польщі з країн, що входять до організації «Меркосур». Цитую, ми даємо міністру час, і якщо нічого не буде зроблено, ми обов'язково поїдемо ще раз на кордон. І це буде масовий протест. Протести будуть по всьому східному кордону, сказав Кондров.